Вітаю вас, 13-та у Києві. Час новин «Фронт» далі до вашої уваги. Двоє жителів Донеччини поранені після російських обстрілів минулої доби. Повідомляє про це військова адміністрація області. 3 авіаудари і 30 артобстрілів витримав вугледар. На Горлівському напрямку Понівеччині щонайменше 6 домівок. У Часовоярській та Лиманській громадах пошкоджені зо 2 десятки осель і промислова будівля. Росія напередодні ввечері скинула 2 керовані авіабомби на село Чернещина Харківської області. Як інформує військова адміністрація, зруйновано дитячий садочок поряд зі школою. Снаряди також поцілили біля приватної оселі. Люди вціліли. За добу ворог атакував 4 райони Харківщини. Серед них Ізюмський. Там після обстрілу зайнялась їдальня. Палало також в селі в Сеньківському лісництві. Опівночі загарбники били з реактивної артилерії по Білозерці. Це вже Херсонщина. Зрешечені вікна 5 осель, пошкоджені лінії електропередач. Напередодні окупанти поранили 1 дитину. Рашисти майже 60 разів били по області. Обласна військова адміністрація повідомляє, що цілили з мінометів, артилерії та реактивних систем залпового вогню «Град». Також ворог застосував безпілотники та авіацію. Вдарив, зокрема, по складських приміщеннях у Береславському районі. Снарядами з реактивного урагану росіяни вдарили по Великомихайлівській громаді на Дніпропетровщині. Один із боєприпасів окупантів поцілив у приватний будинок і знищив його. Інформує про це обласна військова адміністрація. Ще 2 оселі із потрощеним шифером на дахах. Вогонь охопив господарчу споруду, пожежу загасили. Загарбники били з важкої артилерії, цілили по Нікополю. Там минулося без постраждалих. Новий день, нова повітряна загроза на Росії. Московію вкотре атакували невідомі безпілотники. Їх проліт зафіксували над Калузькою, Тверською і Московською областями. У мерії російської столиці переконують, що дрони намагались поцілити саме по Москві. Російське міністерство оборони звично прозвітувало про вдалу нібито роботу протиповітряної оборони, але знищені дрони таки понівечили кілька об'єктів. У Підмосков'ї уламки впали на дах гаража, зайнялась пожежа. Водночас в Москві вкотре оголосили план «Ковьор». Аеропорти затримували до 500 рейсів. Російський добровольчий корпус ліквідував 2 ФСБшників під час чергового рейду у Брянську область. Повстанці підтвердили новий бойовий вихід і висміяли заяви тамтешньої влади. Напередодні губернатор Брянщини повідомив про успішне відбиття буцімто атаки української ДРГ. У мережі навіть поширили фотографії покинутого бойового екіпірування диверсантів. Ну і, звичайно ж, це екіпірування було з українськими гербами. Так от, добровольці корпусу пояснили чиновникам, хто все-таки зчинив галас в області, і додали фото ліквідованих російських ФСБшників. Вже понад 265 тисяч московитів більше ніколи не підуть у наступ. Генеральний штаб Збройних сил України оновив дані про втрати ворога. Так от, напередодні ще понад 5,5 сотень окупантів невдало спробували повоювати в Україні. А у пригоді ворогу більше не стануть і 9 танків за минулу добу. Також мінус 7 бойових броньованих машин. Загубили свої снаряди майже 4 десятки артилерійських систем ворога. До того ж, не стрілятимуть і 6 реактивних систем залпового вогню росіян. Протиповітряна оборона ворога ослабла ще на 1 засіб ППО. Попрощалася Росія і зі своїми безпілотниками. Небесна варта України збила 31 ворожий дрон. Навічно припаркували Збройні сили і 26 одиниць автомобільної техніки окупантів. Ну і замінусували 4 одиниці спецтехніки ворога.
Контрнаступ Сил оборони України триває, і наші бійці невпинно просуваються на Бахмутському і Мелітопольському напрямках. Про ситуацію на лінії зіткнення звітує Генеральний штаб. Минулої доби військові Кремля зо три десятки разів намагались штурмувати українські позиції, але авіація України 11 разів вдарила по місцях базування російських вояків і по озброєнню ворога. Протягом доби ворог завдав 6 ракетних та 76 авіаційних ударів, здійснив 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах Нової Горівки та Білогорівки Луганської області. Успішно відбито атаки російських військ в районі північніше Кліщіївки Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Вугледара, Водяного, Причистівки, Золотої Ниви, Оружайного. Прорив фронту в Запорізькій області збільшується. Про успіхи Збройних сил України повідомляє Американський інститут вивчення війни. Геолокаційні дані свідчать, що сили оборони поволі просуваються вглиб російських рубежів за межами Роботиного, а пролом в обороні противника досягає вже околиць Новопрокопівки. Наша піхота подекуди просунулася навіть за так звану лінію Суровікіна. Бетонні загородження із зубів дракона лише ненадовго зупиняють рух українських підрозділів. І також аналітики відзначають успішні наступальні операції армійців на північному заході від Вербового і неподалік Солодкої Балки. Там точаться запеклі артилерійські дуелі і тривають штурмові дії. Неспокійний вечір в окупантів був і біля Веселого. Це Запорізька область. Як повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров, вибухи були настільки потужними, що місцеві жителі відчувають тремтіння землі. Віддалені вибухи чули навіть на північному сході Мелітополя, що за 50 кілометрів від Веселого. Чого саме поменшало в росіян, ще невідомо. Рахують. Розкрили деталі спецоперації з російським гелікоптером Мі-8. Головне управління розвідки Міноборони показало журналістам російського пілота, який перейшов на бік України і перегнав вертоліт разом із екіпажем. Операція була складна, багатоетапна, а результат – блискавичним і безпрецедентним в історії України. Максим Кузьмінов детально сам розповів, як усе відбувалося і як поводились інші члени його екіпажу. Состоялся перелет. Была официальная заявка на вылет у меня. То есть я не просто угнал вертолет, я официально его перегнал из точки А в точку Б. Заранее был согласован маршрут, точка, место посадки. В 16:30 я выполнил взлет с аэродрома Курск в Харьковскую область. Примерно 20 километров от границы. Где-то в районе населенного пункта Шебекино я летел на предельно малой высоте. 5-10 метров в режиме радиомолчания. При пересечении уже непосредственно границы по мне начали вести огонь. Кто его вел, я точно сказать не могу, но предполагаю, что российская сторона. Я был ранен в ногу. 20 километров я отлетел, выполнил посадку в месте указанном. Со мной было два члена экипажа. Оружия у нас при себе не было, летчики у нас летают без оружия. Я ребят успокаивал, сказал, что все хорошо, здесь живут хорошие люди, все будет у нас замечательно. Вот, но они начали как бы бояться, начали как-то немножко агрессивно себя вести. Вот, и получается, выбежали из вертолета в сторону границ. Питання реалізації цієї операції – це не просто півроку ось готувалось, потім раз – легко і все і вийшло. Ні, це не так. Було багато різних періодів, було багато реальних ризиків іще на території самої Російської Федерації. І сьогодні ми можемо спілкуватись, тому що ці ризики грамотною роботою, ну, скажімо, знемильовані. І, зрештою, фактор перебування рідних людей, пілота на території України, ну, він більш ніж красномовний. Я порівнюю цю операцію з операцією «Діамант», яку ізраїльський Мосад провів у 1966 році, коли приблизно так само переконав іракського пілота перегнати на той час найсучасніший радянський винищувач «Міг-21». Сили спецоперації відмінусували ворожу гаубицю Д-30. Під час аеророзвідки операторами виявили позиції ворожої артилерії. Ціль знищили ударними безпілотними авіаційними комплексами. Заряджаємо бока, і потім вся передпольотка, ця хуйня. Чекаємо.
Кім Чен Ын відвідає Росію, щоб обговорити з Путіним постачання зброї. Про це пише видання «Нью-Йорк Таймс» із посиланням на американських посадовців. Візит запланований на середину вересня. Лідер КНДР візьме участь у роботі Східного економічного форуму у Владивостоці. Путін спробує переконати корейського диктатора збільшити поставки військових засобів, зокрема артилерійських снарядів і протитанкових ракет. Взамін Кім Чен Ын воліє отримати технології для супутників і атомних підводних човнів. Серед іншого, азійський чільник сподівається на гуманітарну програму для КНДР. Співпраця між двома диктатурами посилюється, визнають у медіа. В липні до Пхеньяна навідувався міністр оборони Росії Сергій Шойгу. У США припускають, що ідея візиту Кім Чен Ына до Московії виникла саме тоді. А в часі новин фронт на цьому поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Ми повертаємося дуже скоро до розмовних студій. Обговоримо всі поточні події як на фронті, так і те, що відбувається довкола нього.